19.16 по християнському календарі 2016. Тож то ж Михайлеко, три локації, три тими три на Птую. Споштовані, споштовані. Туди тук видимо смети. Кригри за темпель, толіко бол символічно. Energy drink, енергія. Некако туди луске откаче. Топлу човінку поберемо і острезно депоніруємо і позоримо. Замінюємо шкодлив чоловічкий екотрип з користим наравним екотрипом. In upam, da bomo tega treba ponavljati v nedogled in ljudje pričnite se zavedati, da planet propada in to zaradi človeštva. Jaz se menjava tri pa zgodi in to tako jamen.